Сія Генсо Оскар отримав 10-й номер. Зараз він віддав на партнера. Халк пробиває здалеку. Соренсен пропускає м'яч. Ось він удар найкращого бомбардира Порту. Халк Жіванілду Віра де Суза. Загалі він провів. Останньому. Ось удар. Пробігає там ще перед м'ячем. Оскар. Важко сказати, чи заважав Оскар бачити траєкторію. Ні, Оскар не заважав, просто пропускає цей м'яч. Пропускає. Забирають м'яч у іншого Польсена. Оскар обігрує. Оскар, передача Халк. І м'яч залітає у сітку воріт. Потрібно лише з'ясувати, від кого залетів цей м'яч. 2-0. Збірна Бразилії у Гамбургу виграє. У команді працює Халк. Оскар легко переграє суперника. Пас на Халка. І останній дотик все ж таки від гравця збірної Данії. Ось цей епізод. М'яч залітає у ворота. Відбір Халка. Обіграв він Крістіана Поульсена. Легко обіграв Айєра. Там Оскар. І м'яч залітає. Залітає у ворота. Автогол. Агер. Пішли його пресингувати. Забирають Халк. Халк виходить. Сам іде обігрувати. Халк. І переграє голкіпера. Дубль Халка у цьому поєдинку. Другий м'яч. Це своєї підгрупи кваліфікації. Оскар. Чисто відібрав, до речі, Оскар. Абсолютно чисто. Відібраний м'яч. Передача на Халка, який настільки легко, настільки впевнено тут переграє К'яєра. Звичайно. Симлінг. Халк. Симлінг одного обігрує. Передача в центр. Вже падав, аби відбити. Розумів, що виходити на форварда немає сенсу. Не встигає на Бентнера Джеферсону. Тож Ніклас Бентнер забиває. Забиває в цьому матчі. Симлінг як обіграв. Робить передачу в сайт. Ну, сьогодні лайнсмени проспали іще більше офсайд, то це не таке страшне порівняно з тим, що було. Неприємна тенденція, такий собі бразильський настрій у арбітрів, настільки ж розслаблений. Забиває збірна Данії, віддамо належне 17-му номером. Нікіт Сімлінгом